Минулі вихідні для дніпровських рятувальників видалися неспокійними. З потепліннями почастішали випадки з пожежами. Ввечері п'ятниці 10 квітня у Дніпрі загорівся склад вторинної сировини. Через горіння пластику над містом здійнявся чорний дим. Щоб приборкати пожежу, задіяли понад 50 вогнеборців. По прибиттю до місця пожежі, проведеної розвідкою, керівник гасіння пожежі встановив, що пожежа складає більше 500 квадратних метрів пластикових відходів. До місця пожежі автоматично було оголошено четвертий номер виклику. До місця пожежі залучено 52 чоловіки особового складу, 13 одиниць техніки. Складність пожежі полягає у відсутності протипожежного водопостачання на території об'єкту. З теплою та ясною погодою збільшується небезпека і виникнення пожеж в екосистемах. Ввечері 11 квітня горів ліс у Петриківці. Всю ніч з суботи на неділю надзвичайники разом з лісниками гасили пожежу. Завершили тільки до ранку неділі. Вогонь знищив понад 3 гектари підстилки хвойного лісу. Дванадцятого квітня в області було 29 пожеж в природних екосистемах на загальній площі 19 гектарів. Рятувальники кажуть, здебільшого причина загорянь – це людський фактор. Надзвичайники закликають дотримуватись правил пожежної безпеки та не спалювати суху рослинність. Щодня ми закликаємо вас не вчиняти насильства над природою. Ніхто зараз не може залишатися осторонь цієї ситуації, коли статистика говорить про безжальне знищення людиною легені нашої планети. Лише за 2 місяці цього року в регіоні виникло близько 1500 пожеж в екосистемах та 23 лісові пожежі. Вогном знищено більше 1200 гектарів рослинності та тварин, які там мешкали. Тому я звертаюся до вас з закликом робити все можливе, аби вберегти Дніпропетровщину від вогню. Якщо у вас є інформація про тих, хто випалює траву, звертайтеся до поліції за номером 102. А в разі пожежі одразу телефонуйте за номером служби порятунку 101.